У часі зникає все і зникає без сліду. І в цьому-то і полягає справжня сутність часу. Наймогутніший і найбезжальніший ворог історії – це час. Він стирає пам'ятки й досягнення наймогутніших цивілізацій. Але людина винайшла спосіб, аби зберегти спогади про минуле, зберігаючи старожитності. Старовинна будівля неокласичного стилю з фронтоном, колонадою та надвіконними маскаронами. Це колишній маєток поміщика Черепова у центрі Путивля. Останніх півстоліття тут знаходяться експозиції одного із найстаріших музеїв Сумської області – Путивльського краєзнавчого музею. Починати розмову про Путивський краєзнавчий музей, очевидно, треба з моменту його заснування. Тому що у цьому році ми відзначаємо сторічний ювілей нашого Путивського краєзнавчого музею. Дивовижна історія його заснування – 1919 рік, розпал громадянської війни, розруха, безлад, масові пограбування маєтків і храмів, знищення творів мистецтва, вандалізм – ось типова картина того часу. І в цих умовах місцевий художник-педагог Петро Максимович Корінєв взявся рятувати культурні та історичні цінності краю від розграбування та знищення. Засновником нашого музею став художник Петро Максимович Корінєв. До речі, він закінчив Петербурзьку академію художеств і навчався безпосередньо у знаменитого художника Іллі Юхімовича Репіна по класу історичного і батального живопису. Після закінчення академії художеств він працював викладачем образотворчого мистецтва в місті Пскові, а під час Першої світової війни повернувся до Путивля. Коли почалась українська революція, революційні події, життя йому підказало, що треба зберігати культурні цінності для майбутніх поколінь. І він виступив перед місцевою владою з ініціативою створити в місті Путивлі краєзнавчий музей. Була створена робоча група, в яку, крім Корінєва, увійшли ще кілька ентузіастів. Корінєв наполегливо відстоював недоторканність будівель культурно-історичного значення, категорично виступав проти їх руйнування та перебудови. Саме завдяки Петру Корінєву вціліли в ті часи дві будівлі Молчинського монастиря і трапезна Софронівської пустині. Співробітники музею описували і ставили на облік численні пам'ятки архітектури, церкви, монастирські будівлі, маєтки, проводили археологічні дослідження повіту, складали охоронні листи. Саме в цей період закладені основи археологічної, нумізматичної, образотворчої колекції, якими нині пишається Путивльський краєзнавчий музей. Як приклад таких раритетів – Євангеліє середини 17 століття, книга «Апостол 19 століття», тронне крісло Лжедмитрія I – експонат періоду смутного часу в історії Московського царства, що тривав з 1604 до 1613 року. Тоді самозванець Лжедмитрій вдавав із себе сина Івана Грозного і переховувався саме в Путивлі. До нашого часу завдяки праці перших музейників дійшла чудова колекція художнього фарфору – китайських, японських, західноєвропейських майстрів, високохудожні культові предмети, які дбайливо зберігають і нині в Путивльському музеї. Перші експонати, які надійшли до музею, це були дуже цінні експонати, вони зараз становлять основу нашої колекції. Це були меблі 17, 18, 19 століття, це була порцеляна чудова, і не тільки волокитинська, і порцеляна, і східна, і західноєвропейська. Це були твори декоративно-прикладного мистецтва, це було церковне мистецтво, іконопис, зокрема, це були археологічні надходження, зброя, етнографія. І таким чином почала формуватись колекція Путивльського краєзнавчого музею. Починається експозиція з найдавніших часів, тобто з археології, і доведена до Другої світової війни. Доба бронзи, давньоруський період, литовський період, церковна історія краю. Тисячолітня історія Путивльської землі настільки насичена іменами, подіями, археологічними знахідками, що тут можна вивчати історію усієї України. 30 років тому Путивльський краєзнавчий музей став основою, центром Державного історико-культурного заповідника. І завдяки праці музейників, пошуку експонатів, археологічним дослідженням, розкопкам історичних пластів і городищ, до сторічного ювілею фондову колекцію музею потроїли. Коли створювався заповідник 30 років тому і музей увійшов як філія історико-культурного заповідника в місті Путивлі, фонди налічували 8 тисяч.
От за 30 років останні ми потроїли нашу фондову колекцію, і наше фондове зібрання, воно дуже презентабельне, воно дуже ґрунтовно висвітлює історичне минуле нашого краю. На сьогодні фонди музейні стали основою музейних фондів заповідника, і вони налічують 25 тисяч експонатів. Якщо ми пройдемось по залах, то ми побачимо, що наскільки історія наша нібито місцева, але наскільки вона органічно вписується в загальнонаціональний і європейський історичний контекст. Найцінніші археологічні експонати знайдені на території нинішньої Сумщини з доби неоліту, бронзи, пізнього залізного віку, особливо унікальні. Екскурсію в нашому краєзнавчому музеї ми розпочинаємо з доби неоліту, 4-3 тисячоліття до нашої ери. Це поява первісної людини на території нашого краю. Найцікавіший експонат 2-го тисячоліття до нашої ери – це челюсть щелепа бика з малюнками, знайдена археологом Березовцем на болоті Молче поблизу Путивля. На цій щелепі первісний художник зобразив малюнки, де намальовані тварини, намальовані якісь будівлі. За версією одних дослідників, це, можливо, перша географічна карта місцевості. За версією інших дослідників, можливо, це якийсь язичницький амулет. Це вже артефакт мистецтва первісної людини. І ця щелепа бика з малюнками, вона поміщена у всіх підручниках з археології України, і по яким навчаються всі наші студенти-історики. Тисячолітній Путивль Давньоруський для дослідників поряд із Києвом та Черніговом є взагалі уособленням епохи Київської Русі. «Нєле поліни бяшет братіє, начаті старими словіси, трудних повісті о полку Ігореве Ігоря Святославліча. Начаті же ся той пісні побелі нам сего времени, а не по замишленню бояню. Боянь бо вещі, аще кому хотяше пість творіти, то розтікашеться мислію по древу, сірим волком по землі, шизим орлом под облаки». Ви відчуваєте, яка поезія, яка сила поетичного слова? І все це пов'язано з нашим рідним краєм, з нашою Сіверщиною, з нашою Сумщиною, з Путивлем, з нашою батьківщиною. Бо саме тут, очевидно, і народились ті геніальні рядки цієї поеми, які прославили нашу культуру на світовому рівні. Місто Ярославне. Саме тут, на крутих берегах Сейму, відбувались події, описані невідомим автором у поемі «Слово про Ігорів похід», перекладеній на 60 мов світу. Події 1185 року, коли сіверські князі пішли в поход, на чолі з новоросіверським князем Ігорем Святославичем, пішли в похід на половців. Князі потрапили в полон, більша частина війська загинула, і тому ці події надзвичайно сильне враження мали для створення невідомим автором такої визначної пам'ятки української світової літератури, якою є слово о полку Ігореві. У нас на цій діараме показано початок походу сіверських князів, княжі війська, дружинники виходять з кріпосних стін Путивля. Ви можете мати уявлення про те, яким був Путивль в давньоруські часи. На городку, де зараз міський парк і місце відпочинку для путивлян і приїжджих наших гостей, от такі стояли дерев'яні укріплення, дерев'яні стіни, дерев'яні башти, єдиною кам'яною спорудою. На дитинці давньоруського Путивля був мурований храм, залишки якого знайдені були в 59-му році, розкопувалися в 60-му році археологом Богусевичем. Потім повторно їх досліджував археолог, видатний 20-го століття, академік Рибаков. І зараз ці залишки храму, вони під землею, на глибині приблизно 2 метри. І у нас є ідея з часом музеїфікувати їх, тобто відкрити їх і зробити над ними таке укриття, щоб можна було бачити ті реальні артефакти Київської Русі. До речі, пам'яток архітектури Київської Русі у нас залишилось не так вже й багато. Це хіба що Чернігів, Переяслав, Київ, Новгород-Сіверський і практично все. І Путив в тому числі. Старожитності епохи давньоруського Путивля особливо цінні. Плінфи з давньоруського храму – незаперечні підтвердження тисячолітньої традиції державності України. На плінфі
храму плінфа, тобто цегла, з якої зроблений цей храм, є клейма, які ставились майстернями, які виготовляли цю плінфу. Там різні, різноманітні клейми, але є, зокрема, двозубці і тризубці, тобто родові знаки династії Рюриковичі, старшої і молодшої гілки. І саме ці родові знаки і лягли в основу державного, сучасного державного герба України. Тобто ми на прикладі навіть путівля цього храму можемо простежувати тисячолітню державотворчу традицію на українських землях. І ця державотворча традиція надзвичайно тісно пов'язана з путивлем. Якщо ви подивитесь, скажімо, праці багатьох дослідників, вчених 19-го, 20-го століття, 21-го, які досліджували Київську Русь. Ну, зокрема, можна глянути картографічні твори по історії Київської Русі карти, то часто ми побачимо, що на території великого ареалу, який займала Київська Русь, окремим кольором показана середнє Подніпров'я, а точніше територія біля Києва і далі на лівобережжя Чернігів, Новгород-Сіверський, Путивль, Переяслав – це ядро Київської Русі, Русь у вузькому значенні цього слова. Так от Путивль входить в це ядро Київської Русі, Русь у вузькому значенні слова. Тут формувалась наша державність, тут формувалась наша державотворча традиція. Чимало століть Путивль був могутнім форпостом на перехресті світових шляхів історії, ключовим пунктом оборони Чернігівської землі і єдиним містом Сіверщини з кам'яною фортецею. Хто володів Путивлем, той володів Сіверщиною. Найбільшого розквіту місто над Сеймом досягло у 17 столітті. Історія нашого краю починається з Литовської доби 14-15 століття. Далі Путивль і Сіверська Україна у складі Московської держави 16 століття. Дзвін, подарунок царя Михайла Федоровича місту Путивлю, це 17 століття. Михайла Федоровича Романова. Романов, да, це перший цар з династії Романових. Угу. Потім ми знаємо, що з Путивлем пов'язані такі події, які увійшли в історію початок 17 століття, це смутний час. І саме з Путивля почався рух антимосковський проти підпорядкування сіверської території московській державі. І ми тут знаємо такі політичні події, як похід Лжедмитрія на Москву. Путивль був резиденцією Лжедмитрія, до речі, це тронне крісло самозванця Лжедмитрія, яке зберігається в нашому краєзнавчому музеї. І в наступному залі також скульптура «Христос темниці», яка теж належала за переказом йому. Це було все у Мовчанському монастирі. Після 19-го року ці предмети потрапили до колекції нашого краєзнавчого музею. І, звісно, тут ми показуємо події, пов'язані з походом Болотникова на Москву. Раніше це в радянські часи трактувалося як перша селянська війна в Росії, але насправді це далеко не селянська війна, це продовження тієї ж самої смути, тих самих часів. І навіть за характером, за складом учасників, це було не стільки селянський рух, скільки такий загальнонародний рух. У 17 столітті Путивль – одне з найбільших міст Східної Європи. Ну, до речі, територія міста була 230 гектарів. Це більше, ніж багато інших міст Речі Посполитої, Московської держави, всіх інших країн Східної Європи. В місті стояв гарнізон 1500 чоловік. В місті тоді було 24 храми, 4 монастирі, 70 магазинів, 200 лавок. Тобто за цими показниками нинішній Путивль далеко не може рівнятися з Путивлем 17 століття. Життя вирувало. Да, життя вирувало. В 17 столітті Путивль був на перехресті світових шляхів історії. Після 17 століття ситуація змінюється. Змінюються державні кордони, Путивль втрачає своє оборонне значення і поступово перетворюється в тихе провінційне невелике містечко. У 10 залах Путивльського краєзнавчого музею будь-який предмет – це мандрівка в минуле. Експонати з археології, етнографії, нумізматики, зброї, меблів, книг, фотографій, документів, образотворчого та ужиткового мистецтва різних історичних періодів. Дякуючи музейникам, вціліла до нашого часу невелика колекція вишуканої волокитинської порцеляни з фарфорової мануфактури Міклашевського.
В селі Волокитине в 19 столітті, точніше 1839-1861 роках, в маєтку поміщика Андрія Михайловича Миклашевського існувала фарфорова мануфактура, завод фарфоровий, де виготовлялись надзвичайно високохудожні твори. Він залучив до виготовлення фарфору французьких майстрів, до речі, Августа Дарта, які тут працювали і навчали розпису по фарфору і технології виготовлення фарфору місцевих мешканців. Навіть місцеві хлопчики і дівчатка навчалися розпису, розписувати фарфор. І тому твори волокитинського фарфору, вони є високохудожніми, ними пишаються багато музеїв. У нас невеличка колекція, на жаль, волокитинського фарфору, більша колекція в Сумах, художньому музеї, краєзнавчому музеї. Є волокитинські фарфори в багатьох інших музеях України і не тільки України. Але от і ми теж тут показуємо деякі предмети цього фарфору. Правда, у нас тут не тільки Волокитин, у нас тут і Саксонія, і Мейсен. Теж ми показуємо фарфор тієї доби для порівняння. І як ми бачимо, волокитинський фарфор нічим не поступався найкращим зразкам фарфору Західної Європи. Ще волокитинським дивом очевидці називали церкву в селі Волокитине, яка була побудована Миклашевським в середині 19 століття в селі Волокитине. На жаль, у атеїстичному 20 столітті ця пам'ятка нашої культури була зруйнована. А що було дивовижного в цій церкві? Там був іконостас, оздоблений фарфором. Всі рами, всі підсвічники, колони, все було оздоблення внутрішнього храму, зроблено з фарфору. От ви тільки на цій вітрині можете побачити фотографії цього храму і внутрішнього його вигляду. Церква і маєток, красу яких не посміли зруйнувати під час німецької окупації, були знищені радянською владою вже у 50-х роках 20-го століття. Наш раритет – ікона введення в храм Пресвятої Богородиці з Волокитинської церкви, яка от уціліла під час атеїстичних погромів і зберігається в нашому краєзнавчому музеї. На жаль, від маєтку Миклашевського теж нічого не залишилось, все було зруйноване. Єдине, що в селі Волокитині ми бачимо, це отакі золоті ворота. От парк, закладений ще Миклашевським. До речі, парк непростий, там стільки дерев з усього світу, там така колекція, це цілий музей, дендрарій, якщо розповісти про ці всі дерева, з яких частин світу вони завезені і там і зараз ростуть. Зал історії краю середини 19-го, початку 20-го століття зберіг для нас предмети доби розвитку промисловості, ремесел, сільського господарства, торгівлі й побуту. Особливий колорит зібрання – це тогочасний одяг, родинні реліквії і пов'язані з ними особисті спогади путильського науковця-краєзнавця. Мій дідусь пропиляв у колгоспі цією пилою, це його власна пила, він зі своєю пилою ходив на роботу 33 роки. Діда вже нема. А пам'ять про нього, хай і мені воно душу гріє, та і не тільки це вже тепер наша спільна історія. Всі люди, які жили колись, які залишили якийсь слід в історії. Гончарні вироби цікаві. Оце називається горщик, дуже такий оригінальний, двійнята. Це можна було нести в поле їжу одразу в одному горчику, скажімо, перша страва, в другому – друга страва, наприклад, каша чи картопля. І його було зручно нести, воно ж не перекидається. Кришечки такі були тут. І все було продумано. Це копилка. Це копилка. Паперову гроші, купюру згортали в маленьку таку тоненьку трубочку, і туди можна було її опустити. Але вже назад ви її не виймете, тільки треба було розбивати горщик. До речі, в цьому горщику там є купюри, але ж ми ж не можемо експонат. Ми чуємо, що воно там є, але це ж експонат все. Серед унікальних експонатів і цей мотоцикл, що колись належав відомому вченому, досліднику полярних територій на початку 20-го століття Борису Житкову. У 50-х роках із зібрання старожитностей Путильського краєзнавчого музею виділили експонати для музею партизанської слави у Спадщанському лісі, де у вересні 1941-го і зародився перший на Сумщині партизанський рух. На честь партизанських з'єднань Путильського краю указом президента України був встановлений День партизанської слави 22-го
вересня. У 2008-му поряд створили музей зброї та військової техніки. У вересні 2019-го відкрили музей-парк монументів радянського періоду, де на першому етапі проєкту розмістили 40 експонатів із запланованих 100. Над втіленням проєкту протягом 2 років працює старший науковий співробітник Державного історико-культурного заповідника Борис Кірбаба. У 2017-му в селі Нова Слобода путивські музейники-краєзнавці відтворили садибу горюнської культури, де відвідувачі бачать картину життя етнічної групи горюнів, унікального субетносу, представники якого і нині проживають на Путивльщині. В наші часи ми створили в Новій Слободі музей горюнської культури. Теж це збирали працівники краєзнавчого музею не одне десятиліття надбання, культурне надбання цього унікального мікросубетносу. Наш музей горюнської культури, де взагалі експозиція побудована так, щоб не класично, а щоб людина зайшла і щоб вона забула, в якій епосі вона знаходиться, щоб вона перейшла реально в епоху кінця 19-го, початку 20-го століття. Краєзнавча і археологічна робота в музеї супроводжується і науковою та видавничою діяльністю. Ми видаємо краєзнавчі збірники, от ви бачите кілька видань путивського краєзнавчого збірника, де публікують статті, дослідження з історії рідного краю, як наші науковці, так і науковці з різних міст України і навіть із-за кордону. Далі ми видаємо буклети по наших музеях, по нашому заповіднику, буклети, путівники і багато інших видань. Ну, зокрема, Путивль тисячолітній путів запрошує буклет, туристична карта Путивського району, по Спощанському лісу, нові буклети, які от нещодавно вийшли, Петро Левченко і Путивль. До речі, Левченко – знаменитий український художник кінця 19-го, початку 20-го століття. Він був у Путивлі. Його у творчому доробку є багато полотен з видами старого Путивля, але, на жаль, в нашому музеї, в нашому заповіднику ці твори Левченка відсутні. Вони є в інших музеях – в Сумах, в Харкові, в Києві, Львові, Одесі. І завдяки сумському мистецтвознавцю Сергієві Побожію нам вдалося з його допомогою зробити отакий буклет, де представити всі ці твори Левченка в одному виданні. Наш заповідник ще видає газету «Місто Ярославне», де ми в популярній формі викладаємо матеріали з історії і культури нашого рідного краю. Ну, от, зокрема, от останній номер цієї газети, який розповідає про дивний світ стародавніх скіфів, тобто про археологічні розкопки Ширяєвського скіфського городища цього літа, яке розташоване тут неподалік від Путивля. А також висвітлює багато інших тем з місцевої історії, наприклад, історію місцевих сіл, історію людей, різні монітні події, про культурні якісь цінності, музейні експонати. І що я хочу сказати, що цю газету може будь-який відвідувач музею взяти безкоштовно. Вона у нас поширюється безкоштовно для всіх бажаючих. Тобто нею можуть користуватися вчителі шкіл, студенти, учні, всі, кому цікава наша історія. Музеї Сумщини сторінка за сторінкою розкривають сучасникам неймовірно багату історію рідного краю. Наша спільна велика історія України складається із сотень історій маленьких сіл і містечок, колись могутніх, яким був і тисячолітній Путивль. Найближчі 2 роки у Путивльському краєзнавчому музеї з ініціативи керівництва обласного управління культури та Сумської обласної ради за кошти обласного бюджету, загалом це 6 мільйонів гривень, виконають ремонтно-реставраційні роботи. Цього потребують і саме старовинне приміщення, і багато цінних експонатів. Директор історико-культурного заповідника, який присвятив себе музейній справі ще у 80-х роках, впевнений, музей – це дивовижний світ, який ніколи не старіє, бо він фантастику робить реальністю. Путивль – місто невелике, у нас всього 15 тисяч мешканців, а їде до нас вся Україна, і їдуть до нас навіть із-за кордону. Подивитись власними очима натуральні предмети не віртуально, а реально – це зовсім інше враження. Наш музей і наш заповідник за кількістю відвідувачів займає 1-е місце в області. У нас 40 тисяч щороку приїздить відвідувачів до нас. І в основному це на 95% це інногородні відвідувачі. Одне з наших завдань –
важливих – дати людям позитивні емоції, показати, яка багата, красива, прекрасна наша історія, яка багатюща наша культурна спадщина. Музей – це машина часу, яка вас переносить в ту епоху. Ви просто на секунду опиняєтесь чи на годину опиняєтесь в тій історичній реальності, якої вже нема. Але музей її зберігає певною мірою. Основне те, що ми можемо пишатися і зобов'язані пишатися нашим величним історичним минулим. А той народ, який пам'ятає своє історичне минуле, який пишається своє, який зберігає свою історичну і культурну спадщину, він, звісно, буде мати достойне майбутнє. У часі зникає все і зникає без сліду. І в цьому-то і полягає справжня сутність часу.